Добрий день, сьогодні 11 травня, бджолки наші вже сідають і будемо, мабуть, сьогодні переїжджати на ріпак. Похолодало, дуже великий вітер, може навіть ночі буде дощ, але треба переїжджати, тому що ріпак вже зацвів. І треба давати їм роботу. Оцю частину посіки ми вивеземо і іншу. Загрузимо наш прицеп і газон. Грузить, мабуть, прийдеться самому. Ух! Оля! Що таке? Що? Наверно... Що? Наверно, диск вискочив. То що каже, що робить? Кому звати? Кому звати? Будеш з кумою, мабуть, грузити. Кума! Кума! Що ви хотіли, кумо? Та вулики будемо грузити, все ще спину стрельнуло. Фух, схватило так спину, неправильно став. Буду грузити сьогодні навситьки і знімати дівчат. Все, грузять. Давайте, дівчата, давайте. Ох. Давайте йдіть по слідуючій. Фух, оце така в мене сьогодні робота важка. Наверно, Оля буде і на газоні їхати сьогодні. Такі діла. Акуратно, акуратно. Так, продовжую знімати дівчат. О, дійшла черга й до ППУ нашого вулика. Скоро в нас вже будуть спини боліти. Так, кума, а ну давай пухни мені. Так, кума, ще. Один ось. Ану, давай. Ого. Кум, я хоч намет зароблю. О, чуєш? Оце на собою силачі. Зарубити. Там вже майонезна баночка меду осталася. Як мене бджоли не куснуть? Ні, вони закриті добре. Скільки вже штук? Ладно, пересчитаю зараз, чи всі повзяли. Вон наш прицеп, чим ще прицеп треба буде загрузити сьогодні. Акуратно, не трясіть, бо... Ще побуде. Хорошо, щоб сьогодні прохладно, то вони не літають. Втомилася, не спочивати. Пішла з тобою поскандибала, так? Так, ось дівчата загрузили газона. Зараз будемо грузити прицеп. Треба перегнати трохи вперед, щоб підцепити прицепа. Ой, а ну, Оль, давай вперед. Підцепиш прицепа з кумою. Ще трошечки, не підцепимо. І ще вперед дай, ще далі. Оп, хорош.